на 7/7 пригоди всім. На Росії пройшов парад Побєдобєсія. Перед так званим парадом перемоги у центрі Москви глушили інтернет та зв'язок. На поклон до кремлівського диктатора, який сьогодні веде кровопролитну війну в Європі, приїхали лідери 6 країн, а також один прем'єр. Це Білорусі, Киргизстану, Узбекистану, Казахстану, Таджикистану, Туркменії, а також прем'єр Вірменії. Дуже смішний вигляд має участь представників Лаосу, мабуть, як однієї з головних країн, яка перемогла у Другій світовій війні. Ще якісь держави, які не були помічені в антигітлерівській коаліції, підкреслив напередодні у нашому ефірі російський опозиційний журналіст Ігор Яковенко. Сам же кремлівський диктатор під час своєї промови, як завжди, погрожував Заходу ядерною зброєю. Росія буде делать все, чтобы не допустить глобального столкновения. Но в то же время никому не позволим угрожать нам. Наши стратегические силы всегда в боевой готовности. На Западе хотели бы забыть уроки Второй мировой войны. А мы помним. Ну і сьогодні російські окупанти намагалися зламати, і довелося все-таки їм дійсно постаратися для того, аби перебити українське телебачення. І було повідомлення про те, що зламали сигнал Starlight Media та Інтера, запустили трансляцію свого недопараду. А зараз надходить повідомлення про те, що зламали і, на жаль, наш супутник. Тому я закликаю наших глядачів знайти 24-й канал на Ютубі. Дивіться пряму трансляцію там. Ми завжди дбаємо про те, аби ви отримували оперативну інформацію саме з усіх можливих вам месенджерів, а також на Ютуб-каналі. Тому знаходьте 24-й і підписуйтеся на наш телеграм-канал. Тому що, от бачите, не подобається росіянам, що ми говоримо правду. Намагаються вони нам якось зашкодити. Але зараз фахівці працюють над відбиттям цієї хакерської атаки. Тому я ще раз закликаю вас підписатися і знайти наші медіа, зокрема у соцмережах Facebook, YouTube і Телеграм-канал. Ну а Велика Британія висилає російського аташе з питань оборони, а також позбавить деякі об'єкти нерухомості, що належать Росії, дипломатичного статусу. Це така відповідь Лондона на зловмисну діяльність Кремля. Про це заявив міністр внутрішніх справ Джеймс Клеверлі, пише Sky News. Зазначається, що російський аташе, на думку британського уряду, міг шпигувати на користь Москви. Саме через це Джеймс Клеверлі назвав його неоголошеним офіцером військової розвідки РФ. Крім цього, Велика Британія обмежує тривалість російських дипломатичних віз. Ми запроваджуємо нові обмеження на російські дипломатичні візи, включаючи обмеження тривалості часу, який російські дипломати можуть проводити у Великій Британії. Наша відповідь буде рішучою і твердою, каже Клеверлі. Послання Росії чітке: припиніть цю незаконну війну, виведіть свої війська з України, припиніть цю зловмисну діяльність. Видання зазначає, що всі ці рішення уряду частково пов'язані із подіями у квітні, коли було заарештовано 20-річного британця Ділана Ерла, якого звинувачували в організації підпалу лондонської комерційної нерухомості, пов'язаної з Україною. Йому інкримінують організацію ворожої діяльності на користь Москви. І за версією слідства, Ерл брав участь у шахрайських діях, дослідженні та розвідці цілей, а також намагався завербувати людей для надання допомоги російській розвідслужбі. Згідно із судовими документами, 20-річний молодик був пов'язаний із забороненою терористичною ПВК «Вагнер».